Вітаю на каналі YouGames. Мене звуть Ігор, зі мною Ілля. І сьогодні в нас бій-реванш проти мого улюбленого Дракули. І те, що порадили, за кого потрібно зіграти проти мене, це наш славнозвісний рівноносець Бігфут. Да? Давайте швиденько пробіжимося, ми і так їх всі знаємо, але на всяк випадок. Це боєць ближнього бою, 16 одиниць здоров'я, він швидкий, бігає на 3, йому допомагає кролень, таке звірятко, яке дуже потужно б'є. В ближньому бою 6 одиниць здоров'я. Ось такі вони у нас парочка. Так, ти отут, так? Так, і в мене Дракула. Боєць ближнього боя, усього 13 одиниць здоров'я, переміщується тільки на 2, йому допомагають 3 його, 3 невістки його, не невістки, а хто-то там, наречені його, да, які між собою є сестрами. Отак. І вони бійці ближнього бою, і в них тільки по одному життю. Ну, все, починаємо. Давай 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, так, ти в нас перший гравець, тому давай починай. Манер. Один, два, три. До речі, нагадаю властивість Бігфута, що якщо наприкінці вашого ходу в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, можете взяти одну карту. Да, він дуже, дуже непогано набирає. А в мене, що на початку вашого ходу, ви можете завдати одне поранення бійцеві суміжному з Дракулою. Якщо ви це зробили, візьміть карту. Тобто я можу насправді кусати і навіть своїх сестриць для того, щоб собі добирати карту. Так, ти б'єш мою сестрицю, наскільки я розумію, да? Кого? Кого? Оцю я, чи можу бити? Оцю ти б'єш, да? Добре, я захищаюсь. Захистився, і в мене є ривок. Перемістіть вашого бійця максимум на 3 комірки. Раз, два, три. Переміщаю, тому що тут не написано, тут дуже цікава карта насправді, так? Перемістіть вашого бійця максимум на 3 комірки. Не обов'язково переміщувати того бійця, хто був в бою. Угу. Ось так. І тепер кусь Бігфута. Я за це беру карту. Тепер. Будеш мене бити? Ну, що з тобою робити? Ну, давай стукну тебе. І це подоба звіра. Ай-яй-яй-яй-яй, як ти мене піймав? Як ти мене піймав? Подоба звіра — це ультимативна карта Дракули. І під час бою ви можете скинути будь-яку кількість карт з руки. Додайте один до значення цієї карти за кожну скинуту карту. Але Бігфут зіграв оцю карту, це вам лише вважається, да? Негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Ну, на 3 я все ж таки пробив. Але ультимативна карта в мене пішла. Це була моя перша дія. Це була моя перша дія. Ще одна буде. І б'ю. Так, і тут засідка. Підступна, моя улюблена підступна карта. Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте їй значення поліпшення до значення атаки цієї карти. Я ж сам виберу. Ні, я хочу вибрати тобі карту. А я не хочу. Ну, вибирай. І ще двох вибирай. Давай. На 3. Ладно. Мало того, що скинув старший за саме життя, так ще і підсилив мене на 5. 4 тобі одиниці здоров'я. Ти карту взяв, так? Да? Не взяв. Бери карту. Ти ж в тебе ж оця історія зіграла. Перегрупування. Бери карту. Я походив, твій хід. Ви бачите, тільки початок гри. Отак. Отак. Щось мені здається, реванш цього разу теж не вийшов. Дракула непереможний. Маневр. Так. Добре, ходи. Добре.
ти пропонуєш мені просто ходити. Угу. Угу. Добре. Добре. Це ж непогано. Це ж непогано. Давай, я теж. А, ну перше, якусь роблю тобі. Тепер я роблю маневр. І роблю наступну історію. І яку саме? Тут багато є. Давай, я тебе перемагаю. Раз, два. Аналогічно. Раз, два. Раз, два. Може навіть... Да, хай буде так. Тепер я граю шалену спокусу. Скільки? І перемістіть будь-якого бійця максимум на дві комірки. Після цього завдайте одне поранення за кожну сестрицю суміжно з переміщеним бійцем. Я не хочу нікуди переміщати, тому два тобі влетіло. Все, я готовий далі до... Добре, Бігфут б'є оцю сестрицю. Бігфут б'є сестрицю. Добре. Сестриця захищається. Яка ж дикість, ви подивіться, да? Дикість після бою, якщо ви перемогли, задайте одне поранення кожному бійцеві суміжному з Бігфутом. Ти хочеш ще і ту сестрицю впустити, а не вийде. У мене є каверза, і незважаючи на те, що тут написано після бою, насправді це помилка, тут негайно. Скасуйте всі ефекти карти суперника. Але одна сестриця, на жаль, в мене загинула. Давай тоді ще одну поб'ємо. Ти ще одну хочеш побити? Так. Ну, захищається. Омана. У мене знову ривок, тому, на жаль, в мене вона помирає. І після бою я рухаю на 3 ривок, і ти можеш перемістити вашого бійця на 5 комірок. Я можу навіть 1, 2, 3. Я можу навіть отак. Я тобі підкажу, твоя властивість зараз не працює. Тобі ж потрібно. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, і тепер можеш взяти карту. Ходи. Угу. Добре. Маневр. Маневр, і ми рухаємося далі. Раз, два, раз, два. Так, і сестриця атакує кролення. І це невгамовна спрага, силою 3. Смуточком на 4. Ти захищаєшся, якщо ви перемогли. Ні. Нічого не буде. Так, давайте. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою і перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Когось переміщаєш? Переміщаєш. У мене після бою, якщо ви перемогли, я не переміг, тому все? Не працює. Да. 1, 2. До речі, я забув тебе куснути, ну да ладно. Два поспіль кроленячі роги. Ось ця звірюка і вилізла вже. Фактично, два поранення, які не можу відмінити. Раз, два, і що? Раз, два. Да, все. Я тебе кусаю. Ну, добре, добре. Мені ще я тебе кусаю. Я хочу... зіграти ще одну шалену спокусу. Раз, yeah. Два тобі прилітає твоєму кроленю. 4. І б'є кролення. Але в мене 6. Ну, в мене 3 знову. У мене 5. Ну, в тебе 3. У мене 5. 3. Якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значить на цій карті я перебував тут. Тому що... На початку поточного ходу. А ти мене перетягнув. Ну, добре, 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 добре. Все одно я тебе не пробив. Ну так. Твій хід. Все? Угу. А, я не взяв карту тоді навіть. Угу. Маневр. Ще один маневр. 1, 2, 3. Ходимо. Угу. Маневр. Раз, два. Маневр. А скільки в тебе карт, до речі? Ага, 3 штуки, добре. Так. Да. Ходи. Маневр. 1, 2. Бьем. Бий.
І дві карти забираєш. Спрацювало. Добре, кусаю твого кролення. За це беру карту. Далі. Роблю маневр. Раз, два. І хрещення кров'ю. Лікую собі раз, два. Два житті. І повертаю собі ось цю сестричку ось сюди. Все? Так. Маневр. Один, два. І біг вб'є. Біг вб'є, так? Да? Біг вб'є. Кого? Драку. Захищається. Дикість. Скоритися моїй волі. Негайно поверніть карту атаки вашого суперника йому на руку, подивіться його руку і виберіть карту атаки або універсальну карту, яку тепер він повинен зіграти. Ну що? Давай дикість. Так. Дикість залишай. Ні, дикість я точно не хочу залишити, тому що це все не цікаво. Давай ми онкавер краще використаємо. О, отак. Ну так не подобається. Все, ми використали каверзо і таким чином ти... Перемішуємо. Добре. Перемішуємо. Щоб ти не знав, де що. Кусь твого бікфута. Чому йому бікфута? Так. Це було кусь твого бікфута. Все, ти готов? Ні, я не готовий. Я прям зовсім не готовий. Хоча, давай я зіграю хрещення кров'ю. Та знову. Раз, два. Віднови всі свої 13 одиниць. І ще одна сестричка до мене повертається. Повертається до мене сестричка. Повертається вона кудись. Хай буде. Ну, куди? Сюди. Все? Ні, це була тільки перша дія. Це була перша дія. Ну, а друга? А друга дія буде в мене маневр. Все? Так. Значить, Бігфут б'є. Кого? Дракулу. Бігфут б'є Дракулу, так? Да? Ну добре, Дракула захищається. І він каже: зазирни в мої очі. Під час бою додайте значення поліпшення карти атаки вашого суперника до значення оборони цієї карти. Тому в мене 4 проти твоїх 4, і якщо ви промогли, не працює. Я відбився від твоєї дикості. Це була перша. Знову б'єш, так? Ну, знову Дракула. І знову Дракулу. Захищається. І 4 на 4. Добре, виберіть порожню комірку за цілими цінопанника, переміщайте туди чи угу. Сюди. Добре, я одну карту за то беру. Угу. Все. І походив. Кусь я тебе. Я вже в карту. А, да, бери карту. Кусь твого кролення. Кусь твого кролення. Прям так непогано того твого кролення кусь. І давай-ка ми будемо тебе якось добивати, правильно? Ні. Ну, як це ні? Просто так. Як це ні? Зробимо наступним чином. Ми робимо маневр. Раз, два. І граємо шалену спокусу. І кролення нема. З'їли! Сестриці просто з'їли того кролення. Все? Угу. Маневр. Один, два, три. Поліпшую. Один. Угу. Б'єм. Угу. Захищаюся. Хоп! Скоритися моїй волі! Так. Або це. Ну що це мені завдасть два поранення? Що це мені завдасть два поранення? Тож, да? Давай оце залишай. Точніше, оце давай. Да, погоджуюсь. Та ні! Це отак. Тепер на один пробиваєш і ти переміг, можеш одне поранення кожному бійцеві. Ну, кожен ти тільки я.
Я тебе пусть беру карту. Я є тебе бити. Ну, звісно, я знав, що ти будеш мені цю карту грати, але на одиничку я тебе пробив. Карту ти не береш. І в мене ще одна дія. Я стільки одну, а так варто. Так, або смій зробити свій ультиматив. Опа! І... Ну, каверза. Не пробив. Ходи, твій хід. Манево. А куди ти забрав? А куди ти забрав? Собі. А як ти зміг так? Так не можна. Ні, карти було. Все. Ну, ти карту за маневр взяв? Ну. Потім зіграв. А, і взяв ще одну карту. Все правильно. Так, да, все правильно. Маневр. Ще один маневр. У тебе карт на захист не було, так? Я чекаю. Маневр. Так. Да. Маневр. Угу. Добре. Карта. Добре. Маневр. Ще один маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мене шість карт. Маневр. Один, два, три. Сильно на два, один, два. Угу. Так, да, бачите, в нього вже кролення нема, тому він використовувати не може, тільки як підсилення. Б'ю. Що, бревно десь знайшов в кармані? Так. Да. Ой. Ух, що ж тобою робити? Ну давай, захищаюся. Ні, не бревно. Омана. А в мене зазирний в мої очі. В мене 3 проти 4, я один отримав. Перемістіть вашого бійця. Максимум на 5 кумір. 2, 3, 4, 5. Нічого, підскочив, вдарив, і ти можеш ще одну карту взяти. Ну, я і це роблю. Угу. А ти це робиш раз, 2, 3, 4, 5. Маневр. Ще один маневр. Маневр. 7 карт в мене. Маневр. 1, 2, 3. Угу. 1, 2. Угу. Ну знову, давай бревно, ладно. Знову чимось будеш бити, да? Бревно. Погоджуюсь. Молодець. А тепер каверза. А, не втечеш. Раз, два, да, дві рани, але ти не втечеш. Це очевидно було. Да, це було очевидно. Тебе кусь. Тебе кусь. І першою ж. Як бачите, я його б'ю, він не помирає. Ні, Дракулу неможливо перемогти. Давайте мені на 7 зробимо. Мені давай. Дракула атакує. Жадана напожива. В мене на тільки 3, тому що тут під час бою додаєте 1 до значення цієї карти за кожну зустрічу в зоні з ворожим бійцем, що брала участь у битві. Ця не брала. Я переміг, тобто я можу себе переміщити 1-2. Да, да, да. І в мене ще одна дія. І в мене ще одна дія. Підходь до мене, я тебе чекаю. Та й прямо це зараз я підійшов. Все, я взяв маневр і... Тебе дві карти, а в мене три карти. Да. Да. Цікаво, ми до виснаження будемо грати чи ні? Ну, в тебе є на телепортації. Давай. Маневр. Так. 1, 2, 3. Маневр. 1, 2, 3. А ні, ось так. Угу. Ось так, все. Все, так? Да? Так. Добре, ну я переміг. Чому це? Ти погоджуєшся зі мною? Показую. Ага. На жаль, для твого реваншу я переміг. Форма Іли. Я прилітаю. Ну давай. Я прилітаю поруч. Прилітаю. Поставте драку на будь-яку комірку і виконайте ще одну додаткову дію. Далі. Гласа здобич. Додайте одне поранення усім ворожим бійцям, суміжним Дракулою. Дракула відновлює одиницю здоров'я. Все, пусть і все. Все. І ще раз Дракула ласа здобич, і ще раз він тебе кусає. Та ну ні. В мене не було моєї другої ульти, ти в мене ульту вбив. А де вона? Ну серед двох останніх карт. Остання взагалі була. Взагалі остання була. Тобто я там міг піти і бити і не хвилюватися. В той момент в мене було 3 карти на сині на захист.
Я так сміливо себе там поводив, тільки тому, що в мене було багато карт на захист. Але насправді ви подивіться, 9 одиниць здоров'я, навіть 10, я ж останній раз куснув і ще й відновив собі здоров'я. А в мене один. Отак можна взяти і просто неймовірним, сильним героєм Дракулою перемогти. Я йшов би, в мене не виходило. Перемогти пана Бікфута. Ось так можна грати. Тому щось знову не вийшло в тебе. Здається мені, непереможний в моїх руках Дракула. В твоїх так. Я думаю, що тобі просто сьогодні якось зовсім... Ну, давай так, мені точно пощастило з картами, що в певний час я був з картами захисту тоді, коли мені потрібно було захищатися. Ну, не сильно мені повезло, тому що дві сильні карти на атаку в мене прийшли тільки в кінці... Навіть не прийшли, вони в кінці знаходилися. Але в цілому просто розіграно було партію, мені здається. Це одна з найкращих ігор за Дракулу, мені здається. Але не для Бікфута. Добре, ось така вийшла гра. Коментуйте, ставте лайки. Може, ми там щось неправильно зробили, якщо ви щось таке помітили. Можливо, порадите, ким таки можна перемогти Дракулу, коли він в моїх руках. Я шериком тебе зможу перемогти, до речі. Я шериком дуже добре. Так, ти мене перемагав. Ти Дракулу перемагав вже шериком. Так. Да. Угу. Да. Добре, всім до наступних відео. Пока-пока.